Масштабна пожежа у Дніпрі серед ночі спалахнула одне з приміщень підприємства з виробництва соняшникової олії. За лічені хвилини полум'я охопила площу понад 200 квадратних метрів. Більше п'яти годин рятувальні підрозділи приборкували стихію. Жертв і постраждалих серед людей немає. Вогонь повністю знищив вторсировину для виробництва та обладнання. Суму збитків та причину займання має встановити спеціально створена слідча комісія серед головних версій коротке замкнення одного з приладів.